7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Інтенсивність ворожих атак на сході країни дещо зменшилася. Однак перемир'я, про яке домовилися у Мінську, так і не настало. Напередодні противник відкривав вогонь 5 разів. Із гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї обстріляли позиції неподалік Щастя, Пісків, Богданівки, Гнутового та Широкіного. Оборонців Богданівки накрило ворожим вогнем із протитанкових ракетних комплексів. Минулося без втрат, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Не дотримуються шкільного перемир'я вороги в районі Авдіївки. Чи не щодня російські окупанти провокують наших військових вогнем із кулеметів та мінометів? Докладніше про ситуацію на цій ділянці Геннадій Вівденко. Працюють активно снайпера. От, були вже у нас раз потери. От, раз повезло, чисто в каску попав. Каска злетіла. Ескалацію бойових дій після нетривалого затища тут під Авдіївкою українські солдати, зокрема, пов'язують із загибеллю очільника терористичної ДНР. Ворог, вочевидь, нервує. Противник зараз дуже агресивний після потери свого ватажка стаї. І ось вже два дні підряд йде провокація, щоб ми відповіли їм. Наші бійці отримали жорсткий наказ командування – на провокації не піддаватися. Ми покуди мовчимо, що перемир'я у нас. Для нас перемир'я це существує. Для них це невозможне перемир'я. Зараз ворог веде тонку психологічну гру з нашими військовими в районі Авдіївки. Відкриває вогонь з крупнокаліберних кулеметів, провокує, потім кличе міжнародних спостерігачів, таким чином намагаючись дискредитувати українську сторону. Російські найманці послідовно намагаються змусити українських вояків відкривати вогонь у відповідь і таким чином довести нібито факти порушення шкільного перемир'я українською стороною. Щоправда, нашим іноді все-таки доводиться відстрілюватися у критичних ситуаціях після окремого дозволу командирів. По розрішенню раз, так як сильно відповів тоді. Ну, я тут з автомата стріляв, потім вони затихли. Частились. Їх простріли із 14,5 калібра, от вчора стріляли, к нам прилітало. Щодо долі вже 15-го за рахунком перемир'я, досягнутого два тижні тому у Мінську, захисники укріпрайону на шахті Бутівка сумнівів не мають. Опять провокації чекаємо від них. Чого ще від них чекати? Ми своє діло робимо, ми стоїмо на защиті, ми на провокації їхні не піддаємося. Ну, якщо попрет противник, ми дадимо відпор серйозний. А поки що українські воїни ретельно укріплюються на позиціях між окупованими Ясиноватою та Донецьком. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер із Донецької області. У Берліні готові надалі докладати зусиль для звільнення українського політв'язня в Росії Олега Сенцова. Про це заявив голова німецького Бундестагу Вольфганг Кубікі. Нині він перебуває в Україні з робочим візитом. Німецький політик стурбований незаконним утриманням у Росії українських громадян і каже, що Берлін постійно порушує це питання в діалозі з Москвою. Нагадаю, сьогодні 115-й день голодування Сенцова. Напередодні у Верховній Раді зареєстрували проект постанови щодо висунення кандидатури українського кінорежисера на здобуття Нобелівської премії миру. 28 серпня дати Бранцеві премію миру запропонував колишній президент Польщі і її лауреат Лех Валенса. В Одесі нові підозрювані у справі про пожежу в дитячому таборі «Вікторія». Нагадаю, рік тому там загинули три школярки. Як повідомили в обласній прокуратурі, про підозру оголосили директорові фірми, що реконструювала корпуси табору. Слідчі вважають, її керівник привласнив понад 400 тисяч гривень, виділених на ремонт. Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі, і найближчим часом чоловіка можуть взяти під варту. Загалом у справі про пожежу у Вікторії суди розглядають три кримінальні провадження. В них фігурують директор табору, його заступник, інспектори ДСНС і колишній віце-мер Одеси. Як підготувати службового собаку до роботи в силових структурах? Так скільки для цього потрібно часу? Переймати досвід кінологів української митниці приїхали фінські колеги. Про їхні враження і тонкощі українських методів тренування – наші кореспонденти. Після ретельного огляду службових собак ветеринарам 12 українських кінологічних команд шикуються у шеренгу. Государственної пограничної служби, кінологічні команди. Рая Варкелайташ. Національної поліції України. Україна, Канжелі, Поліції.
кримінальної исполнительної служби і кінологічної команди Государственної фіскальної служби. Після знайомства одразу до роботи. Ця бельгійська вівчарка лише готується до роботи на львівській митниці. Усі команди для неї поки що гра. Тож заради ось такого м'ячика готова викластись на усі 100. То поки що ми другий день тільки тут. У нас попереду ще цілий місяць. От вона вже з радістю шукає, обожнює і навчила соціалізувати. Була трошки дика собака, зараз уже все, вже і до людей не агресивна, і до інших собак. Термін навчання службових собак в Україні відрізняється від часу підготовки чотирилапих фінськими колегами. Термін підготовки, в першу чергу, первинної підготовки кінологічних команд, у нас термін є коротшим, ніж, наприклад, в тій же Чехії, чи в Німеччині, чи в Фінляндії. Тому вони зацікавлені в тому, щоб прийняти цей досвід і навіть направити для навчання одну чи дві кінологічних команди на пошук тютюну чи наркотичних засобів. Продемонстрували українські кінологи, як їхні вихованці затримують порушника на кордоні. Стій до слова, службова собака! Стій! Раз-пас! А ще фінські кінологи, які працюють лише з лабрадорами, вирішили спробувати попрацювати з українською німецькою вівчаркою. В принципі, нас кака овчарки, кака інтересуються на інтересуємося овчарками на саксам німецькими. Якщо знайдемо хорошу, то ми беремо з собою відсюди. Наступного року українські кінологи поїдуть ознайомитись з роботою колег у Фінляндію. Ольга Клюєва, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини телеканал Інтер. Рада безпеки ООН збереться через бомбардування в сирійській провінції Ідліб. Про це заявила постпред США в організації Нікі Гейлі. За її словами, засідання відбудеться вже в п'ятницю. Нагадаю, цього тижня сирійська урядова армія та російські війська завдали ударів по останній утримуваній повстанцями провінції Ідліб. Це сталося за кілька днів до зустрічі лідерів Росії, Ірану та Туреччини для обговорення наступу урядових сил на контрольований повстанцями регіон. Уже відомо про 13 жертв серед цивільного населення через ракетні обстріли. Тим часом у Вашингтоні попереджають, якщо Путін з Асадом підуть далі та застосують хімічну зброю, реакція США не забариться. Тайфун Джебі вирує в Японії. Тамтешня влада оголосила про евакуацію близько мільйона людей. Стихія вже забрала 7 життів. Подекуди зафіксовано перебої з електрикою та нестачу питної води. Сотні авіарейсів скасовано. У міжнародному аеропорту Кансай міста Осака затопило злітну смугу, а через негоду 3 тисячі людей виявилися заблокованими у терміналах. Нині тайфун рухається на північ у бік Японського моря і поступово має слабшати до рівня тропічного шторму. Джебі визнали найпотужнішим тайфуном за останню чверть століття. Каталонія і надалі боротиметься за незалежність від Іспанії. Таку програму дій оприлюднив очільник уряду Генералітету Кім Торра. Напередодні він виступив з лекцією «Наш момент» на сцені Національного театру в Барселоні. Торра відмовився від пропозиції Мадрида провести референдум щодо ширшої автономії регіону і заявив, каталонці ніколи не відмовляться від права на самовизначення. І закликав якомога більше прихильників незалежності вийти на мирні мітинги наступного тижня під час святкувань каталонського національного дня Діади. 11 вересня. Австрію та Австралію сплутати легко, адже і в Європі тепер стрибають кенгуру. Сумчасту тварину помітили поблизу австрійського містечка Кірхшлах. Звідкіля вона взялася, намагається з'ясувати поліція. Правоохоронці вже звернулися до сусідніх зоопарків і власників екзотичних улюбленців, але ні в кого кенгуру не зникав. Фахівці припустили, що це може бути один із видів, які добре витримують низькі температури. Перший човен-робот успішно перетнув Атлантику. Стартувало двометрове судно ще на початку літа біля канадського узбережжя і за 80 днів дісталося берегів Ірландії. Створили його в Норвегії. Раніше подолати Атлантичний океан роботизовані човни намагалися близько двох десятків разів, але невдало. Розробники запевняють, їхнє творіння цілком придатне для перевезення вантажів і дослідження океану. На цю годину це все. Свіжа порція новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.